Мальдіви, хоч Куршавель. Заможні та вибагливі мандрівники зібралися в Одесі на презентації унікальної туристичної онлайн-платформи «Тревелізі». Світське життя на варті! Ігорю, в першу чергу хочу привітати тебе з народженням доньки. Як почуваєшся у статусі молодого татуся? Поки на самом деле я ще не успів прочувствовать, тому що я зараз опять же в Києві, а жена з дочкою в Одесі. І я мотаюсь туди-сюди. Звісно, коли є свободне время, завжди попытаюсь проводити з нею время. Ну, мені нравится. Пока нравится. Звісно, бувають моменти, коли вона кричит, плачет, хочеться убежати куда-то обратно в Київ быстренько. Ну, я пытаюсь з цим боротися. Одразу подивився, чи танцювальні в неї ноги від народження. Ну, у всіх дітей, мені кажется, з рождения ноги не дуже рівні. Я не буду заставляти її. От що подобається, то і буде робити. У другому сезоні «Танців з зірками» ти мав танцювати зі Славою Камінською. Зі Славою з неангелів. Ти її навіть називав ось мій черговий не янгол, не ангел. Але не сталося так, як гадалося. Ще до старту телевізійних ефірів, після невдалої підтримки, Слава травмувалася. І, звичайно, поза очі за лаштунками почали говорити, що у всьому цьому винен Ігор. Моя вина, звісно, є, тому що я сильно швидко намагався навчити її всьому самому лучшому, самому крутому. І, звісно, для непрофесіонала це було складно. Були определені ризики. Ну і, звісно, воно зіграло проти нас. Мені багато говорили, давайте, може бути, поміняємо партнершу, ти вийдеш танцювати. Я говорю, а як ми можемо поміняти партнершу, якщо ми пара, ми вдвоєм прийшли в проєкт, ми вдвоєм упали, і я вважаю, що навіть якщо я можу танцювати, вона не може, то я повинен ходити разом з нею. Так і вийшло. Я знаю, що ти підтримуєш контакт з Наталією Могилевською. Чи обговорювали ви з нею цю ситуацію? І Наташа сказала, що ну просто не повезло, от таке буває, партнерша, партнер, якісь у вас там взаємовідносини, щось не вийшло. Але потім мені сказали, що вона вважає, що я винуватий. Ну, вона мені цього не говорила. Слава Камінська, як мама з досвідом, як мама двох дітей, точно знає, що треба молодим батькам, і зробила вам з дружиною і, в першу чергу, доньці подарунок – красивий рожевий візок. Тепер ви наймодніші в Одесі, з наймоднішим візком. Все, я дарю коляску вам, все, ніхто нічого не дарить, я нічого не приймаю, ніяких відказів, дарю вам її. Ну, я сказав, хорошо, вона говорить, яку ви хочете, я позвонив жені, вона сказала, таку, такого цвіта, і Слава сказала, да, клас, я собі теж таку хотіла купити своїм дітям, але мені подарили другую. Вот так вот получилось. И она, кстати, нам еще подарила большой ящик с одеждой всякой для малышки. Всякие пледы красивые и куча всего интересного. Сьогодні захід присвячений подорожам, усім видам подорожі. Ви батько дітей різного віку. Чи вдається всією великою родиною відпочити, зважаючи на різні смаки і подобання усіх дітей, усіх вікових категорій? У нас така традиція, що коли діти виростають, ми їх кидаємо і не беремо їх з собою нікуди. Їм цікавіше відпочивати з собі подібними, а не з такими старючими, як папа і мама. Ну, а по-друге, ну, я вважаю, що хай зроблять собі на поїздки. В принципі, я не жадний абсолютно, але я не можу сказати, що я олігарх. Хай зробляють і самі подорожують. Я ще маю бажання покататися далеко, в тому числі і без них. Так, а ось куди б хотілося поїхати самому без дітей, з дружиною? Є ще кілька країн, які, власне... Багато дуже країн таких є, хоча насправді найнагальніше – це дійсно Нова Зеландія. Чомусь. Не тому, що там знімалися хобіти і вся інша ерунда, яку я не дуже полюбляю, але чогось мені вона манить і манить. Під час подорожі в Австралію? Так далеко, що вразило найбільше. Не так багато людей туди аж долітають. В Австралії мене особисто вразило все, тому що я в дитинстві дуже любив географію, я багато цього читав. І коли кенгуру бігають отак у тебе, плутаються між ногами, це, в принципі, нічого такого, ну, екстра немає, але трошки мені вау. Знаєте, як приїхати в Рим, про який ти вчив там стародавній Рим, і тут на тобі оцей колізей. Тобто мене це трошки до сих пір вражає, і не зможу сказати, що мурашки ходять, але мені це прикольно дуже. Чи подорожуєте на концерти?
Колись мене Кузьма підбивав їздити на концерти, ну якось я не зірвався. На яких були, які вразив? Останній я бачив Тімберлейк в Лондоні, до цього ми в Лондоні ж дивилися Рода Стюарта, потім ми дивилися Лас-Вегас і когось. Як це звати, яка собі ребра видавила? Сер, господи, да. Мамба номер 5 розважає одеситів автор суперхіта 90-х, запальний співак з Німеччини Лу Бега. A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need, a little bit of Tina's what I see, a little bit of Sandra in the sun, a little bit of Mary all night long, a little bit of Jessica, here I am, a little bit of you makes me your man. Лу, вітаємо вас в Одесі. Ви мультикультурний артист, маєте угандійсько-італійське походження. В дитинстві жили в Італії, зараз мешкаєте в Німеччині. Де почуваєтесь як вдома? Нема такого місця на землі, яке я можу назвати домом. Всюди, де я можу зняти капелюха, дім для мене як для артиста. А як для людини, дім там, де в цей момент родина, друзі. Ви чимало подорожували в Україні з концертами. А де сподобалося найбільше? Головне в Україні – це її люди. Ніде не зустрічав таких добрих, душевних, веселих людей. А які вродливі дівчата, як ми можемо побачити просто зараз. І це не секрет для всього світу. На яких курортах любите відпочивати під час відпустки? Мої родичі по маминій лінії живуть на Сицилії. Вдень ми ходимо на пляжі, а ввечері в гори, де набагато прохолодніше влітку. Сицилійська кухня, сонце, природа. Я просто зараз туди лечу. Зараз там достигає врожай інжиру. Ми зриваємо його просто з дерев і їмо, як в раю. Don't worry, take it easy. What they doing to the roof? What they doing to the roof?